Соціальний педагог Ольга Аркуша ознайомлює дітей з різними професіями. Робиться з допомогою інтерактивної гри та квестів. Ми взяли, допустимо, Богданку і називаєте якусь там професію. Одну з них, на брошку, скажімо, кажете. Богданка повертається до своєї команди і має з допомогою жестів, не використовуючи жодного слова, показати, що ж це за спеціальність. 12-річний Мар'ян Іваніцький з багатодітної родини. У нього 4 брати та 1 сестра. Хлопець розповідає про перший день у таборі. Ми нині грали ігри такі, якби до професії, більш такі, якщо яка професія. Зналися про лікаря, про його тяжку роботу, про пожежника, про шахтаря. Я хочу бути інженером-архітектором, дається мені креслення. Катерина Янюк розповіла, що у неї є 2 сестри та брат. Дівчинка мріє стати ветеринаром. Сьогодні вона теж взяла участь у грі «Відгадай професію». Ми відгадували професії, нам було неважко. Це були інструменти, які нам вже давним-давно відомі. І ми легко їх відгадували. Та дехто не знав, а хтось знав. Соціальний педагог Ольга Аркуша розповіла про програму пізнавально-відпочинкового табору «Світ професій». Взагалі тема у цього тижня перебування, ми присвятили це все профорієнтації. Тобто діти доволі, можливо, юні, бо 10-14, але в принципі про професію задумуються вже навіть з такого раннього юного віку. І ми вирішили їм в ігровій формі розповісти про професії, які існують. Тобто, щоб вони перевірили свої знання, а також, можливо, почули про якісь нові спеціальності, які є. Ну і кажу, вибрали ігрову форму, бо відомо, що дітям в ігровій формі це все засвоюється, сприймається набагато краще, набагато доступніше. Ми хотіли зібрати тут дітей, в першу чергу кликалися діти із багатодітних, малозабезпечених, кризових родин. Але не лише звідти, але тобто, взагалі всі бажаючі, всі охочі віком від 10 до 14 років. Тобто ті діти, котрі би хотіли провести цей тиждень весело, цікаво та пізнавально. Координатор проекту соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю Карітасу Андрій Хрущ каже, у такий спосіб сприяють соціальній адаптації школярів. Та проєкту покращення соціального функціонування молоді і покращення їхніх, скажімо так, певних умов життєвих. І те, щоб діти, які знаходяться в групі ризику, добре в майбутньому могли функціонувати в суспільстві. На даний момент зараз навчальна система працює так, що діти 5 тижнів навчаються і 1 цілий тиждень мають канікулі, мають вихідних. Тобто. І для того, щоб здійснювати добре, якісну роботу протягом цілого дня, а не після навчального періоду, ми вирішили такими інтенсивами працювати, тобто де буде викладатися певна тема одного тижня. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.